прийняття дітей до школи. Ми розпочинаємо молитвою, діточки. Ми зараз усі помолимося. Тата і мами – ви свої батьки. Ви заповнюєте їх. І оце наше з вами завдання сьогодні, розглядаючи ваші фотографії, от дойти, а до якого ж рівня ми пам'ятаємо, до якого покоління? Що ми знаємо про цих людей? Ми беремо їх риси характеру, ми беремо їхній спосіб життя, ми беремо їхні звички, вони впливають на наше життя так само. І щоб взяти саме найкраще, і щоб розвинути його в собі, нам обов'язково треба цікавитися, а хто ж був до нас? І що саме найкраще ми можемо взяти в них? Вважалося, що можна, щоб біля дитинки, і не можна, а треба, щоб була десь сіль, хлібчик поряд з нею. Це як такі обереги, які оберігали її від злих духів. Ну, а потім було перше причастя. І воно в християнських сім'ях, це перше причастя. Це було дуже велике свято, тому що вважалося, що саме в цей день дитинка приходить, і вона з'єднується із одним святим духом, із Христом. І від цієї події, від хрещення, від причастя, уже Господь веде її по життю і вислуховує все, що ця дитинка зробила, які її проступки, як вона про це сама роздумує. І оця сповідь перша і причастя, а зараз ви будете всі майже до причастя, це і є ваш вибір. На цій фотографії прабабуся Якелина. Прабабуся Якелина? А що тобі відомо про неї? Так, ще. На цій фотографії зображені мої прапрадідусь Іван Еович та прапрабабуся Хівра Артерій. Діти, що
які імена у мене були. Як Ілина, Ігоря. На цій фотографії зображений прапрадідус Трифін Петрович та прапрабабуся Олена Дмитрик. Видно зразу, що батьки білорусі, вони цікавляться цією темою, і що вони вже зайшли в такі корені, йому не вистачить цього листочка, тому що тут ми зібрали тільки три покоління, тобто ось і Ольги, ось тут його мама, тато, це вже друге покоління, тут батьки, мама і тата, третє покоління, і отут до четвертого. Але коли він розказує про те, що це пра-пра-пра-пра, то це дуже далеко. Георгій, ти це все обов'язково зберігає. Було б дуже непогано, якби ти вже взяв фотографії дідуся і бабусі, які ще є, і про яких ти можеш розказати, бо ти вже щось про них знаєш. Ну, це не дуже старі, так. Але ж вони колись теж були молодими. Роля, що кажи? Це мої бабусі Гані. Мої прабабусі. А що ти? Ага. Що ти про прабабусю Гарю знаєш? В неї були батьки Панас і Марія. Ти. А чим вона займалася? Чим бабуся займалася? Відомо, що в сім'ї знаєте? Вона танцювала. Ух ти. Дівоче панчик по прізвищі. Вона вчилася в культосвітньому на танцюристку, ну тільки мені відомо, не розповідали яку імена. Не встигли з'їздити з іншим. А мама брала фотографію. І ще там покажи фестиваль у Полтаві. Що це був за фестиваль теж? Не але знову ж таки вона там виступала на цьому фестивалі. Так, да, там на фотографії є сімейні в національних костюмах. Я бачу там і дітей, так є, то може це якийсь фестиваль навіть якогось такого масштабу. Родя, а ти коли ці фотографії взяв, ти щось для себе нове дізнався цікаве про цих своїх родичів? Ти до цього знав про них? Інформації звідти не знав, а бабусю ж знав. Тобто пошук цих фотографій дав якийсь поштовх для того, щоб дитина ще поцікавилася. Тобто наше домашнє завдання, мої дорогі, буде поцікавитися, от ви візьмете всі з собою ці листочки. І просто в тиші своїми батьками, в кого з бабусями, сядьте і поцікавтесь. Тому що коли я була така, як оце зараз ви, нам про це ніхто не розказував. І ми, ну як, щось там знали, бабуся приїхала в гості, так? Ми щось про неї дізналися. А так ми нічого не знали. І я й досі можу скласти своїх три покоління, а далі вже немає, по архівах доводиться шукати. А хочеться, щоб ви це за життя знайшли. Це правда. Тому я не продаю. Ага. Боже, чудово. Це моя бабуся Галина та мій дідусь Володимир, коли вони одружилися, це 1982 рік, 6 січня. Це молодець. Що ти знаєш про них? Які історії сімейні мене? Що бабуся могла виступати на цей. На всьому Совєтському Союзі по танці. Ага. Ну, вона не захотіла, і вона переїхала якраз туди собі в Луховці. Тобто вона приїхала туди. А дідусь? А дідусь, він був директором спиртзаводу та... я більше не знаю. Ну, ти його застав живим? Ні. Не застав. А про якісь родинні традиції в сім'ї діти зараз всі думають і розкажуть. От скажімо, коли приходить Різдво, є якась така традиція сімейна на Різдво? От що робиться в сім'ї? Ну, готувати кутю. Кутю готувати. Так. Так. Про 12 справ з бабуся підказує на столі. А, так, теж. Для своїх дітей родовід я заповнила повністю, аж до прадідусів і прабабусь, ми знаємо їх усіх. Просто шикарно. Так, тут на фото прадідусь і прабабуся моїх дітей. Бабуся Ніла родом з Миколаївської області, дід Борис родом із Лохвиці. Весь рід проживав його тут, і тут в нас залишилось дуже багато родичів.
на цьому фото дід Віталій, бабуся Таня, це батьки моєї мами. Вони родом із Чернігівської області. Так, до речі, це весільне фото. Ще в нас є фотографії, де і дружки були вбрані в українські вишиванки, повністю українські стрій на цьому весіллі. Зберіглися ці буси є. Як родинна традиція, це да, все зберігається буси, і передається. Це крайка, і ще у нас є фото, це мій прадід Василь, моя прабабуся Олександра, це батьки діда Віталія. І тут дуже, як би сказала, нецікава, страшна історія. Батьки баби Шури були, як кулі, виселені із Черкаської області аж в Приморський край. Це зовсім-зовсім східна частина Росії, де через протоку вже Японія. А дід Василь родом із Чорнобильського району, з села Харківське, здається. Він там воював в японській війні, і там вони познайомилися з бабусею Олександрою, і потім вже в 50-х роках вони змогли повернутися сюди. У цієї бабусі Ніли із Миколаївської області дід також був розкуркулений, як куркуль. У нього забрали все майно, і навіть він був арештований, декілька місяців сидів у тюрмі. Потім була ще одна хвиля розкуркулення в їхньому селі. Його попередили, що він буде арештований, і він вночі втік в Макіївку, в Донецьку області. Там декілька років працював на шахтах, навіть не появлявся вдома. Навіть цікава така була, у Приморському краї був Хорольський район. І мій батько, в нього було записано Приморський край, Хорольський район, село Новодєвіця. І його дуже так путали, навіть тут йому оформили документи, як Полтавська область, Хорольський район. Це не даремно, тому що так званий зелений клин, куди виселили всіх наших, розумієте, ще що саме цікаве? Оці всі люди, які тут присутні, на 99% ми є всі потомки розкуркулених куркулів, багатих людей, які повністю поламали долю. І чому ми сьогодні з вами всі в українській церкві? Того, що ми відчуваємо, що це те наше потомство, яке було з нами завжди. І якби нам не поламали наші долі, ми б жили більше, як живе сьогодні та сама Сита Європа, де є все, де є права людини, де є, ну, все абсолютно є, тому що їх ніхто не ламав життя оцією радянською владою, яку, на жаль, отак поламали наших предків. І щоб наша Україна завжди була незалежною. Завжди, тому що ми потомки козаків, оці ж куркулі, вони потомки козаків, потомки гетьманщини тих часів. Тобто це сильні, незалежні, дуже близькі і гідні люди. А вони воювали весь час. Далі, хто наступний? Ваша. Тут прабабуся моїми братами. Двадятка. Уже два діда тебе. Так. Тут мій дідусь, бабуся. Дідусь мамі. Прабабуся, така дідусь. А це сестра яка є. 27 числа ми з вами поїдемо на фабрику в Решетилівку. Зображена одна маленька дівчинка. Може, пізнаєте? Це ми. А це моя бабця. Це моя бабця по татові Олена Карасіва. І я навіть пригадую, як вона, ця бабця моя, вона вишивала ось цю вишиваночку. Спеціально для цієї події. Я пригадую, як вона сиділа під вікном на лавці, полишивши свої справи, вона обов'язково там кілька хрестиків щодня вишивала. Для чого? Тому що їй потрібно було вишити оцю сорочечку і сфотографувати. Як бачимо, у більшості з вас світлині чорнобілі. І я пригадую навіть оцей епізод. Це було 50 років тому. Так. Я пригадую, коли ми ходили у фотографії для того, щоб зробити оцей знімок. І якби не він оцей знімок, я, мабуть, би не пам'ятала. Оце пройшло дуже багато часу. В цієї вишиваночки доля трішечки погана. Я діткам у школі розказувала. Я позичила її виступити вчительці, дитині вчительки. На жаль, вона її не повернула. Я за нею тужу й досі.
Але зверніть увагу, підперезана ця дівчинка крайкою. Шматочок цієї крайки лишився в мене й досі. І от я маю надію, аби якась майстриня його відновила, зробила з неї реплі. Звісно, частина вже її втрачена, трішки вона тут уже пошкоджена, але це оригінально. Вона гарна. Дуже гарна. І для мене оця світлина – це щось більше, ніж пам'ять. Але єдине, що ми повинні пам'ятати – це земля свого роду.